Що з вашими обіцянками, які ви дали три місяці тому в Миколаєві? Ви обіцяли гроші на... Петро Олексійович, так що з вашими обіцянками? Ну, ви не розумієте. Що з вашими обіцянками, які ви дали три місяці тому в Миколаєві? Ви обіцяли гроші на... Петро Олексійович, так що з вашими обіцянками?